Давайте зараз повернемось до історії подружжя пенсіонерів, яким зателефонували з пенсійного фонду і повідомили, що відрядили до них своїх працівників, аби ті перерахували їм пенсію та оновили посвідчення. Бо нібито новий президент розпочинає грошову реформу. Про зухвалих аферистів, які дурять людей по всій Україні, видаючи себе за реформаторів від нової влади. Дивіться. Коли у двері Парнасових подзвонили, на порозі стояли дві приємні жіночки, років по 50 на вигляд. Вони представилися працівницями пенсійного фонду і прямо з порога почали розповідати про нову грошову реформу. Все зроблять, не треба вам ходити. Жінки були такими ввічливими, такими доброзичливими. Разом зі старенькими нарікали на високі ціни, маленькі пенсії, дорогу комуналку. Що розпівчували, коли Парнасови згадували, як пережили два голодомори. Як пан Анатолій у 17 років потрапив на фронт і повернувся з Другої світової, покалічений. Прямо туди, де вони туди стоять, возле нас, я не знаю, як мене не розорвало. І як обоє вийшли на пенсію лише у 83 роки, працювали до останнього, а тепер їм ледь вистачає на їжу, комірне та ліки. Що кожне лікарство стоїть 400 рублів, а там їх... Може вона купити це чи ні? І все це жінки, що прийшли начебто з пенсійного фонду, слухали ледь не зі сльозами на очах. А потім запевнили, нарешті пенсіонери заживуть гідно, бо завдяки грошовій реформі від нової влади з наступного місяця їм підвищать виплати. Ми навіть не підозріли, не подумали, що щось не то. Щиро поспілкувавшись, жінки запропонували перейти до перерахунку пенсій, розпитали Парнасових про трудовий стаж та про те, які вони зараз отримують нарахування. Мовляв, від цього залежить, наскільки їм збільшать виплати. Вона сказала, що мені підіймуть пенсію 375 рублів, так? А їй щось 170. А далі жінки повідомили ще одну новину. В рамках грошової реформи вводять в обіг нові купюри. Усі старі треба замінити, але процедура не така проста. От треба, щоб ви показали всі гроші, треба їх зареєструвати. Буде обмін грошей, і якщо їх не зареєструвати, з вас будуть висчитувати тоді при обміні 25%. Втрачати 25% на комісії при обміні купюр пенсіонерам не хотілося, тому ані секунди не вагаючись, Лілія Антонівна слухняно пішла за грошима. Жінки ще раз наголосили, що зараз лише переписують номери старих купюр, міняти на нові будуть пізніше. Люди прийдуть, от так і вам поміняють. Два тижні тому старенькі отримали пенсію. Витратити встигли ще не все. Загалом Лілія Антонівна разом із представницею пенсійного фонду нарахувала... Гривнях 5400. За 15 хвилин працівниця фонду записала номери всіх купюр і так звана реєстрація грошей закінчилась. На всяк випадок пенсіонери перерахували свої гроші, заспокоїлись, що все до копійки на місці і навіть не запідозрили, що їх уже ошукали. Але про це Парнасову дізнаються лише наступного дня. Я думав, що вже кінець, це ж темнота. Наступного дня Анатолію Олександровичу потрібно було забрати посилку. Він узяв 800 гривень із сімейного кошика і пішов на пошту. Та яким же був його шок, коли від касира він почув? Ой, Анатолій Олександрович, що таке? А ви нам дали це саме, фальшиве. Як фальшиве? Пенсіонер одразу ж побіг додому. Та ще більше чоловік жахнувся, коли зазирнув у конверт із залишками пенсії. І там усі купюри теж виявилися сувенірами. І тут старенькі зрозуміли, єдині, хто крім них торкався грошей, були співробітниці пенсійного фонду. Ті самі приємні жіночки, яким вони всю душу вилили. Від такого удару панові Анатолію стало зле. Мені так ударило в голову один, другий раз. Я думав, що вже кінець. Це ж темнота. Пані Лілія кинулася рятувати чоловіка, виявилося, що фальшиві гривні – це була лише частина афери. Але про це незабаром. Жертвами цієї шахрайської схеми стали не лише Парнасови. Підроблені гроші після візиту так званих представниць пенсійного фонду знайшли у себе сотні пенсіонерів із різних регіонів України – Одеси, Миколаєва, Києва. Загалом шахраї по всій країні виміняли у стареньких майже мільйон гривень. І це, швидше за все, далеко не вся сума. Бо до поліції звернулися не всі ошукані. І найобурливіше – всім жертвам щонайменше 80 років. Як можна таких бідних людей, больних,
уже в возрасте таком большом, взять и обмануть, и оставить без денег, без нічого. То ким же виявилися шахраї, які наважилися красти у стареньких? Як їм вдалося провернути свою схему одночасно в різних областях? Та головне, чи покарали їх і чи повернули вкрадені гроші? Дивіться!